одному з дитячих садочків Миколаєва няня захворіла на туберкульоз. Батьки занепокоєні такою ситуацією. А от чи є загроза дітям, дізнавалися наші журналісти. Про те, що помічниця вихователя знаходиться в лікарні з діагнозом туберкульоз, батьки вихованців дошкільного навчального закладу номер 7 дізнались не одразу. Адміністрація повідомила це лише в тій групі, де працювала няня. Там провели дезінфекцію і запевнили, цих запобіжних заходів достатньо. Мене цікавить, чому не продезінфіцировали весь садик. А тільки одну групу. Нянечка ходила везде. На пищеблок. Тим більше, ця група була дежурна. Якщо до 5, то всіх дітей туди сводили. Понимаете, почему не продезинфицировать весь садик? Только получается только одна группа, остальные дети. Мы все возмущены, и лекарства дали, которое вызвало, извините, плохие результаты у детей. Наказывать я явно не считаю нужным кому-то, потому что мы в любой ситуации все можем оказаться. Ну, будем наблюдаться, лечиться, конечно, это все мне не нравится. Директор дитячого садочка Алла Ланіна каже, в групі, якій працює няня, батьків повідомили наступного ж дня після того, як дізнались. Тоді ж вжили всіх необхідних заходів, яких в даному випадку вимагає санстанція. Почали проходити профілактичні міри. В цей же день, 11-го, була проведена дезінфекція приміщення, пищеблока, здані в прожарку постелі, матраси, подушки, вся посуда обработана. І вже на наступний день з утра ми приймали дітей в цю групу. У садочку провели батьківські збори, на яких були присутні представники міського протитуберкульозного диспансеру. Діти пройшли медичне обстеження, здали необхідні аналізи. В управлінні охорони здоров'я повідомили, у співробітниці дошкільного закладу не бацилярна форма туберкульозу. Вона не передається повітряним шляхом. Как только стало об этом известно, сразу предприняты все необходимые медицинские мероприятия. То есть обследованы все сотрудники этого дошкольного учреждения, все дети. Контактная группа людей, то есть и детей, и людей, которые находились в контакте с сотрудником, обследованы в более тщательной форме. Дітям призначене профілактичне лікування. На сьогодні загрози здоров'ю вихованців та співробітників дитячого садка немає, запевнює управління охорони здоров'я. Валентина Гурова, Олександр Пан, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.